Барса подав у відставку, знову ще раз інформація, тобто фантастичний чоловік і він молодець. Зонт над нами вже стоїть, так що це нормально. О, зараз нормальний звук, дякую за інформацію ще раз. От таке. Я думаю, що дуже важливий момент зараз, поки є якийсь час, сказати, що важливий момент для того, що я зауважую для України, формація людей саме в сім'ях. Так? Тобто, наскільки батьки зможуть виховати дітей, які мають власний вибір. Тому що я свого часу спілкувався з німцями, з поляками, мене вразили німці. 17 років людина знає, чого вона хоче, йде своєю дорогою. А можете собі уявити, як людина працює на тій роботі, яку вона обрала, яку любить, як вона буде виконувати цю роботу. Вона буде приносити радість додому, до своєї жінки, до дітей, тому що вона займається власною справою, яку вона кохає. А якщо людина робить те, що не кохає, а ще найбільша патологія, якщо женять дітей, які не кохають один одного, це рабство найбільше. І рабство починається не від Януковича, а рабство починається з найменшої комірки суспільства, сім'ї. Як вихований раба в сім'ї, такий раб буде і в державі, в суспільстві, в всесвіті. Так що я думаю, що це дуже-дуже важливий момент життя. Руслана, стало питання, де Руслана? Руслана цілу ніч виходила, фактично, що 45 хвилин тут на сцену Майдана. Тобто людина фізично не може вже витримати такого темпу, тим більше вона офіційно зустрічається з різними послами Європи, з послами культури європейськими. Тобто активно діє на міжнародній арені, також разом з депутатами приходить, пробує визволити тих хлопців, які тримає режим Януковича в тюрмі. Тобто це людина, яка насправді є на своєму місці. Людина, яка має славу, дякуючи мистецтву. І ту славу використовує для того, щоб служити іншим людям, витягувати їх з тюрми, популяризувати українську культуру, українських людей, український дух. І я просто схиляю голову перед Русланою, яка є просто фантастичною людиною, щирою. І дуже цікаво, що вона несе позитив. Тобто вона не критикує, не кричить тільки там банду в тюрму, а показує конструктив, як треба діяти і що робити. Тобто я щасливий, що дуже багато людей саме такого типу тут є на Майдані. Не деструктивних, а саме конструктивних. Чи я реально вірю, що Янукович піде у відставку? Добровільно він не піде, це я вірю на 200%. Але я вірю на 200%, що з Божою допомогою ми створимо такі умови, що він змушений буде піти в відставку просто. Ця людина втратила будь-яку повагу в суспільстві, будь-яку повагу, напевно, в своїх очах також, бо людина, яка не може вийти на телебачення, промовити до свого народу, а втікає в Китай, втікає до Путіна, це є не мужчина просто. Навіть не кажу про політика, це не мужчина. Мужчина має вийти, сказати навіть одне слово – «Я вас ненавиджу». І це моє право, так? Але відкрито це сказати, а це він не робить. І це не є мужчина. Щодо народного знання, народного співачки і так далі. Це пережитки Радянського Союзу, як на мене. Народна, ненародна, до задниці ці всі знання народна. Вона є з людьми, вона є людиною, так? А звання, медаль, пам'ятаєте, Брежнєв мав медалі, цілу купу. Брежнєв... Так, звання народне, коли народ любить, так? Це є звання народне, і воно не дається з медалі. Пам'ятаєте, Брежнєву пластичну операцію на грудях зробили, збільшили у груді, бо груді вже не вмішали всіх орденів і медалів, так? Навіть на дупу йому вже чіпляли ті медалі. Так що від медальки вже нічого не змінюється. Ми всі знаємо, що таке народна пісня, правильно? Так. Не...
держава ж не влада призначає, яка пісня народна, яка ні. Так і наші співаки, артисти, художники, вони народу. Руслан Катак, справжній герой, і уклійне подяка їй. Отакі люди популяризують Україну. Мене дивує просто, насправді, я бачу в будь-які часи, не політики єднають українців, чесно, а люди, які несуть світло, а людьми, які несуть світло, є музиканти, є художники, є поети, є духовні діячі і так далі, і так далі. То можна перечисляти. Саме вони творять історію, саме вони творять те, що залишиться навіки, так? Політики проходять, відходять. Я думаю, що Україна витворить ще такого політика прекрасного, так? Але це час, так? Час, який, напевно, поки люди не помре, останній чоловік, який родився в комунізмі, доти такого політика ще не буде. Це моя точка зору, я маю право на таку точку зору, я маю право на помилку, але мені так здається чомусь. Я думаю, що є видатні діячі, от для мене це Юрій Дрогобич, хто не знає, подивіться у Вікіпедії, хоча в українській Вікіпедії там найбільш розлого про нього написано. Дуже раджу усім. От, Сікорський також, я вважаю, що він багато зробив взагалі у світі. І, ну, ви знаєте, він викладав у Київському політехнічному інституті. І для України, для українців, він вважав себе українцем і казав про це. Так, не треба нам провокативних заяв про розгін. Повинні бути тільки правдиві ЗМІ. Вони, може, не завжди несуть світло, але вони несуть актуальну інформацію, реальні новини. Бо всі ми вже дуже втомилися від нашого телебачення, від тих новин, які не є новинами. Для них кажуть, це усі новини на сьогодні. А реальних новин майже зовсім немає. Поділити на нуль не треба, бо це буде безкінечна величина. Його краще помножити. Що за прапор під екраном? З червоними хрестами це грузинський прапор. А ще там є синій. Що зі звуком? Андрій Горан, що зі звуком? Погано чути? А зараз?
Тільки мене погано чути, чи сцену також погано? Зараз чути? Зараз нормально.